Вітаю вас, друзі! Як завжди, ці полі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде одна з таких. У нас сьогодні поважний гість людина, яка багато що може розповісти і про війну, і про політику, і про політику на війні, і про війну в політиці. Бо це пан Ігор Лапін, народний депутат минулого скликання. Але як ви я нагадую, народний депутат це у названня в принципі довічне, як і президент. От ну, окрім того, це друзі, на секундочку, військовослужбовець, який з 14-го року воював і зараз воював. Е, тому людина, яка багато в штурмовій бригаді, тому багато може розповісти про те, що відбувається в вайдарі в штурмовій бригаді. Повторююся, що розб... відбувається зараз і на фронті, і в тилу. Вітаю вас, пане Ігоре. А привіт, слава Україні. Героям слава. Да. Добрий день. Дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Е, ну, одразу е, тоді перейдемо до дуже неподробного. Приємної теми з іншого боку, нарешті ніхто нам з вами не дорікне, що ми проклятий Парахаскоти Агенти Кремля. Які просто-напросто шукають можливості розшатати єдинства політиків і військових, після того, що причому на день свободи, тобто в день, коли ми відмічаємо початок революції гідності, пан президент Володимир Зеленський, цілий верховний головнокомандович, дав інтерв'ю британському бульварному таблоїду The Sun», який до речі нагадаю належить пану Руперту Мердаку, з чиїм сином зустрічався перед цим на днях господін Зеленський. Ах, ахах, ах, яка випадковість. Ну, да менше, і ще він дав інтерв'ю Fox News. Це теж, до речі, канал Руперта Мердека. Я так розумію, пан Зеленський у нас вирішив шукати мір в очах тепер не Путіна, а Трампа і республіканців. Ну, побачимо, до чого це доведе. Ну ладно, це окрема велика тема. Менше з тим в цьому інтерв'ю, і от тут, вибачте, нарешті, я не радію цьому, але вибачте, просто нарешті очевидне стало публічним. Пан Зеленський вже прямим текстом висловлює претензії до залужної, до військових, що мовляв. Вони граються в політику, а он тут главний, і вовсе всі довжні От і значить, нема місця е політиці на війні. Кстати, якщо не буде військових, я подивлюся, як він політику буде робити. Ну ладно, менше з тим. Що це таке, е які підставі, що сталося? Чому взагалі е зараз, в момент е реально критичний, достатньо треба починати такі розмови? Треба на когось повісти собаки за контрнаступ, за що. В чому, в чому справа, пане Ігоре? Так, друже, ну дивиться, я вже неодноразово з цього приводу висловлювався. В принципі, моя позиція не міняється. Хтось, хтось ну в офісі президента, хтось з представників політичного офісу ФСБ, яких у нас ну, вибачте, не, не один же ж нас тут Шуфри чи Дубінський, правда. Ну, ми ж розуміємо, що якщо ми говоримо слово мережа ФСБшних агентів, ну це не ми, це СБУ каже. Отже, я так розумію, що це ж не лише дві людини. Отже, хтось з політичного офісу ФСБ. В ніг зелені зеленському, ну чи просто в офіс, а там далі по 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 ієрархії. Внесли в вуха, що військові нібито готують переворот. Ну, дивись, раніше в команди Зеленського був один ворог. Да? Як би там не було, от вони собі вбачали, що ото все Порошенко е викликали, скажімо так, на ковр Портнова, посадили його Татарова, і вони почали лушпашити справи. Кримінальні справи там 100 з лишнім штук. Вони налушпашили тих справ. Ну, результат з не звичайно пшик, але тим не менше, вони ж так от ганялися за Петром. Але ж на сьогоднішній день вони подивилися рейтинги. Ну ну скажімо так, хто нас, крім військових, сьогодні може влупити по рейтингам зеленського. Ну вони дивляться, ну вже нібито, як то Порошенко. Ну вроді би як їм не, не загроза. Тоді вони собі придумали таку тезу, як військовий переворот, і дуже вміло скориставшись рейтингозалежністю президента, внесли це в вуха. Ну, що далі відбувається? Ну, а далі відбувається вже ж війна каверні, як це, дворцової інтриги. Я довго думав, ну, кому ж це вигідно. Да? Ну, Чесно кажучи, я щось думаю, що от Зеленського налякали тими всіма речами. Які... Вам з офісу президента, 에... пане там... Ігоре, вже телефонує, да, напевно. Так, <сум> от якраз вже, да, вже починають телефонувати з СБУ, Кажуть, дивися, бо ми віддаємо матеріал на фонографічну експертизу, і якщо вона встановить, що там є заклики. Ну і так далі. Ну ми ми ж все знаємо. Ми ж гра культивуєте, пане Ігоре. Культивуєте велич білої Так, культивуємо не один раз вже ходили на допити в СБУ за обієння русських православних в трусіках. Ну тим не менше. Отже, я собі сидів і аналізував. Ну блін, ну та Зеленський вийшов тут з шашкою. Ну думаю, так спробую. Ну я там шашкою махнути по понаєву. Такий вийшов, так а дивиться, щось не дуже виходить. Ну зараз по тарнавському, так а так блін. Ну і тарнавський. Ну вроді би як героїчна особистість хотіли це сховати під парасольку, знаєш тої негодяйки з командування медичних сил. Ну це питання інше. Ну не вийшло в них от Тарнавського і Наєва, отак, от одним махом під прикриттям, нібито звільнення Остащенко. От всіх поміняємо. Ну, звичайно, ну треба ж всерізно ж загроза що яка? Загроза залужний. Значить, вони будуть намагатися повибивати з нього тих, на кого він може спиратися, або повибивати інших генералів. І тут якраз воно лягає, якраз той сценарій, нібито російської ФСБшної штуки. Що Зеленський, ну він же ж боїться таких речей. Ну як ну, будь-який нормальний президент боявся б якогось воєнного переворота. І таким чином зараз вони ходять з тою шашкою, Зеленський то вже руку підняв. Але ж на кого впустити, скрізь, перепрошую, сикутно, бо може бути аттєвка. Яка атвітка? Це вже питання, політична атвітка, чи там як, як я кажу, згідно чинного законодавства на підставі конституції України після того, як ми переможемо росіян? Ну і далі по тексту, щоб вони ця експертиза мала чим займатися, щоб вони зразу розуміли, що ми тут ніяких закликів не робимо. Ну але друже. Я аналізував, все-таки, щось мені так казалося, що це отак: от, знаєш, так от офіс президента разом з Зеленським, от рейтингозалежним. Тепер дивлюся, ні. Ти знаєш, сьогодні в мене виникла ідея. Я почав аналізувати: а хто ж атакує залужного? До того, як вийшов Зеленський, хто ж його атакував? Ну, тим більше, Зеленський ж безпосередньо по залужному, там же ж не, не сильно їздив, він казав за генералів. Так, звичайно, він попереджав, що незалежно від прізвища генерала, солдати мають виконувати, бо в нас в армії єдине на началі". Тобто, фактично, рішення щодо зміни залужного, ну, він десь там собі вже в голові, можливо, й носить. Тільки як озвучити, поки що не знає, і перестраховується різними іншими текстами. на кшталт солдати мають виконувати накази. Неважливо, як, яке прізвище генерала, я вот тут Верховний, і я тут все рішаю. І до останнього часу я був переконаний, що це саме ця історія. Але сьогодні почав аналізувати, а хто ж атакує залужного. Ну, я дивлюся, ну, а так, це не є протистояння між Зеленським і Залужним. Ні, братику. Я так дивлюся, що враховуючи те, що вся кадрова політика в нас зосереджена сьогодні не в Зеленського. Ну і я так собі подивився, подивився, і все таки це є таки конфлікт на моє глибоке переконання офісу президента і головкома. Бо верховний головнокомандувач він над усіма і для його рейтингів чи і так далі. Сьогодні рейтингами ніхто не міряється. Для нашої перемоги він все рівно залишиться президентом. Це є виборна посада. для вибори Ми ж всі ж свідомі. Громадяни розуміють, які вибори під час війни без військових, котрі зайняті на передовій. Правда? Ну ми ж всі кажемо, ні, виборів не можна робити. Але інстинкт самозбереження зеленського має заключатися в тому, що якщо ми не чіпаємо виборні посади, ну як мінімум, призначені посади, він поміняти може. А хто в нас всю кадрову політику в державі Україна веде? Ну то ж не Зеленський, нас скрізь дотичні до офісу Єрмака. Тому я дивлюсь, що це все таки більш мені видається похожим на конфлікт офісу Єрмака і вищого військово-політичного наголошую керівництво на чолі з Зеленським. Бо сьогодні Єрмак Зеленського обставив фактично скрізь. Ні, ну зараз я не буду тут співати діфірамби Зеленському, що от він бідний і нещасний. Ні, він же ж не лох, 42 літ не лох. Це 43 Але тим ти менше я дивлюся... 43 пане Ігорі. Так, так, так. Це вже зараз знову буде ауді, як ви сказали, там аудіофонна експертиза. Ви спеціально занизили зараз вік е, Верховного Головнокомандувача. І це Ні, можна... він казав, мені 42 роки. Але зараз, то йому лох. вже 44 чи 43, і те, що ви занизили ти цей більше? вік, це свідома то, робота він... проти обороноздатності країни. Ні, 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 я ж старий адвокат, і я скажу, що якщо він тоді, в 42 був не лох то сьогодні він тим паче вже 4 жди не лох тільки не з 4 жди у Хілянку від 4 жди лох Тому що це трошки різні речі. Ну, тим не менше, і що я подивився: так хто ж атакує? Шевченко-Будановський атакує. Шученко, а він реально будановський, так, пане він... Ігоре. От він реально Будановський. Це... А він, ну він реально під Парасолькою і Буданов сам йому дав ту парасольку, ще й в інтерв'ю це озвучив. Питання не в тому, наскільки він ценний для Буданова. Любий шлак Буданов буде скидувати в каналізаційний люк, як тільки цей шлак перестане приносити дивіденди. Питання в тому, які це дивіденди, політичні, медійні, фінансові. Це нікого не грибе. Просто я кажу, шлак завжди скидують. А тепер давай ми пригадаємо. Ну, які ж в нас, в принципі, от істоти, істоти та, правильно, істоти, впливають на кадрову політику, наприклад, в Генштабу? Ну, У нас ж, в принципі, любого кадра може звільнити міністр оборони. А давай напригадаємо, ну, а хто ж впрягався в тему, що Буданов буде класним міністром оборони? Арахаме. Правильно. Правильно, Архамія і Мар'яна Безумна. Вони навіть законопроект казали, треба поміняти на період війни, щоб бойовий генерал був на чолі міністерства. Угу. То, що це нас відкидує від стандартів НАТО, її ж то не грибе, ну вона ж не за Україну вболіває. Бо е, саме цивільний контроль над міністерством оборони це і є один із стандартів НАТО, який Мар'яна Безугла е, хотіла похоронити. А я казав безумна. Ні, ой, перепрошую, безугла. Я напевно помилився. Іноді так буває. Оце знову СБУ будуть перевіряти, пане Лапін. От, А ви... я ж кажу. Я ж перепросив, бо моя може помилився, бо мене там знаєш вік. контузії, я можу переплутати прізвище. Во тому така історія, але ця безумна торпеда. Запущена була, і на цій торпеді їхали всі глашатаї, які потрібні кому, які прославляють в нас ну, незалужного, правда, під час війни, і в принципі розуміючи, що Зеленських їх всіх ж цей трешняк другий раз парламент не заведе, вони щоб шукають у біжище е, тих не нових ліс, а супернових ліс. Одним із таких супернових ліс у нас є бойовий генерал. Ну я вважаю дуже е, крутий інтерв'юер інтерв'юєр для любого журналіста. Вже тепер вже як добрий день можна взяти інтерв'ю Буданова. Ну це ж без проблем. Альо, піар, все, що крім нікролога, то все піар. Буданов з задоволенням роздає всі інтерв'ю. Бо хтось напевно йому сказав: Чувак, ти наступний президент, але ж тут треба мати якусь політично вагому фігуру і мати можливості перестановок, кадрових перестановок в тому числі і в ГШ. А саме за поданням міністра оборони можна це робити. Отже, Буданову ну, в принципі, хотілося би в той час зайти в це крісло. Так, от я далі почав аналізувати ці всі історії і зрозумів, після звільнення Хоренка. Я щось знаєш, так подумав, що то, ну, замінили будановського е, хлопця на е, такого компромісно єрмаковсько-будановського. Я дивлюся, так, нічого не міняється в моєму е, алгоритмі логіки, що саме конфлікт є між офісом. Президента, а вже там хто чи Єрмак з Будановим, чи Єрмак там з Машовцем, який, до речі, був наскільки мені не зраджує пам'ять ініціатором е, звільнення Хоренка з посади і заміни його на компромісну фігуру офісно е, розвідницьку, скажімо так. Ну добре, хоч не Арестовича позвали, він ж нас тоже там полковник гур. <реш> Тому я дивлюся, що під Парасольку Буданова зайшли окрім відвертих нігадяїв, Ну я там не буду про тих сосок, блогерш награждених. Мені це ну взагалі не інтересує. От але, тим не менше, Шевченки, Арестовичі, там інстасамки награждені, міністр часів Януковича. Червонець, ой, перепрошую, Червоненко, це все там під парасолькою. Ну я не здивуюся. Якщо там ще вспливе пару заробітчан і гадяв, які не дуже хочуть бути мобілізовані на передову. От а якраз під парасолькою гур можна нікуди не їздити. Головне, щоб ти приносив дивіденди. Ну, все і в мене тут пазл склався. І я приходжу до висновку, що конфлікт є не між президентом і залужним. А є інспірований конфлікт між офісом і залужним. І вони намагаються офіс президента намагається схилити на свою сторону президента саме в цьому контексті, сформулювавши речення про загрозу воєнного переворота. Майдан 3 я тільки не можу поняти, чого 3. Ну я рахував революція на граніті 2004-й Ющенко так. Далі Революція Гідності 14 рік. Щось я ну, не, не, не можу поняти, чого. В мене виходить 4. Ну, в них 3. Ну, ладно, окей, з математикою, там теж фігово, вони гроші тільки вміють читати. Так от, в цій ситуації якраз це і внесли в вуха Зеленському і пішов переляк. Переляк, що тут десь хтось воєнний переворот. Потім переляк, що тут хтось нібито займається політикою. Я собі думаю, а хто займається політикою? Я жодного разу не чув з Уст залужно, що він збирається займатися політикою. Та й по-перше, а на хіба воно йому треба? Він залізний генерал, якого поважає весь світ, який керує найкращою армією у світі, котра розбиває російську армію найбільшу одну з найбільших у світі? йолки пак, нафіг йому політика. Після війни, то вже після війни, Ну зараз воно ж йому не треба. Тим більше, а яка зараз політика? Ми ж вирішили вже тільки що, що виборів під час війни не буде. То яка ж то політика? Ну, все, от таким чином йому внесли вуха. Тому я ще раз наполягаю на своїх тих математичних, напевно, чи яких там шахматних партіях? Так <сум> назвемо, назвемо її защита. Карокан, от що саме найкращим варіантом защити від майбутніх рейтингів залужну, якраз вийшло в Єрмака внести в вуха. Зеленському, що саме воєнний переворот, саме Майдан 3 і це росіяни. І от, дивися, от чувак, от Буданов тут, теж так само каже, що росіяни на тебе шість разів покушення готували. Ну, п'ять чи шість, але хто їх там вважає, ті покушення? Це ж така рядова собиття, що президент навіть такого не рахує. Хоча, в принципі, як він порахував Майдани, то так, напевно, він і покушення рахував. Тим не менше, в мене цей пазл склався саме в такому контексті. І щось я не чув аргументів, щоб чимось їх мені вибили. Ну, можливо, знайдеться, може, в тебе є якісь аргументи, друже. То я послухаю, може ти мене зараз тут в пух і прах порвеш, і все, і, і все, і я скажу: ну сорі, <сіпі> а шибочка вийшла, так? Да? Ну, щоб вас на цій темі рвати в пух і прах, я б, напевно, мав би працювати на телеканалі Рада. Но Бог милував, і я ще не перетворився на плазуючу гить, яка погодиться працювати на такому каналі, тому ні, я вас не буду в жодному разі тут намагати. Я в принципі погоджуся, чим сказали. У мене просто єдине уточнення є з приводу, от скажімо, цієї всієї історії. Тобто, Мар'яна на ж бізугла продовжує, вона ж не, не унімається. Сьогодні там, наприклад, Анатолій Штефан, відомий медійний, так скажімо, полковник Генерального штабу нашого, викладає. Тобто продовжується це все лайно про політику і так далі. Мало того, давайте я нагадаю, що вчора пан міністр оборони господин Умєров. Заявив, от, от прям разом з президентом президента виходить з САН, А ввечері на прес-конференції з паном Пісторіусом, міністром оборони ФРН, який вчора, як ми знаємо, разом з паном Лойдом Остіним відвідував Україну. Так от Ум'єров заявив дуже такий, знаєте, канцеляритською мовою, що так, да, ми продовжуємо розглядати історію зі звільненням Наєва. Ну, якщо ви пам'ятаєте, тиждень тому у нас була ситуація, ми ж теж про це повідомляли про те, що і готується звільнення Наєва, тобто правої руки по суті. Валерія Залужного. І це хотіли красиво Абраміті ще в звільнення, наприклад, Мадама Стащенка, до якої дійсно є дуже багато питань, керівницю медичної служби, і пана Тарнавського, керівника е Осул Таврія, до якого теж є питання я певні, тому що він власне командував е тією частиною військ, які у нас на Запорізькому фронті атакують. Ну, скажімо, я не буду оцінювати ніякі дії, бо я не військовий і не маю права цього робити. Я просто кажу, що ну, зрозуміло чому. І тоді, я пам'ятаю, е у Міра виходив, казав, нічого подія. Ну, нема, це все неправда. Ну а далі все по класі. Астащенка вони змушені були звільнити окремо. А тепер його сп... А так, а що ж знає в Тарнавській? І він каже: Ну, ми тут, от коротше, ми думаємо. Ми ще не прийняли рішення, ну коли що, ми красиво це прокомунікуємо. Я просто перекладаю з канцеляриту. Тобто, виходить, що від своїх планів, вони не відмовились, а пан Уміров не вважає себе, я так розумію, людиною, яка просто має поставляти армії е, все, що треба. Він вважає себе окремим політичним гравцем, який дійсно може вирішити. Що, ти, хто командує армію, хоча він цивільний, от я це хочу зрозуміти, ну дивися, розумієш, коли піджак у вирішує, хто має командувати армію, хто є фаховий командир, хто не фаховий командир, не порадившись навіть з головкомом ну про що далі говорити про Умірова? А знову ж таки, давай пригадаємо, така яка мені різниця, що замінили Єрмаковського Резнікова на Єрмаковського Умєрова. так саме того самого Умєрова, який разом з Подоляком. І іншою делегацією різного штибу хламіді е, перепрошую арахаміями. Їздили 28 березня, 22 році, коли ми ще тут кров'ю, вибачте, харкали на київському напрямку і лупили орків. Вони їздили на переговори в Стамбул, і це той самий Умєро, представник кримсько-татарського народу, який на переговорах в Стамбулі навіть не пікнув проти того, щоби виносити Крим за дужки ще на 15 років. Так, це той самий Умірок, який розказує, що під час війни ну, унікальнішого моменту, ніж приватизація наших ресурсів і наших е підприємств, це саме найкліпший спосіб, щоб бо під час війни це такі ціни, ну ви собі навіть не уявляєте, мавірно, високі. Да? Ну, це сарказм з моєї сторони. Причому порт під час зернової угоди, ну, найвигідніший момент продати це сьогодні. Це якраз нормально. Великий менеджер. Як я, як я би так сказав? Тим не менше ще раз повертаючись до військової. Отже, чотирижди уклоніст розповідає, як нам треба було наступати. піджак у піджакум'єров розповідає нам, що він має можливість впливати на кадрову політику в ГШ, і він тут а, може бути ініціатором подання. На превеликий жаль, в законі це якраз передбачено для нього. Ну і все. І тому в дворцових інтригах по зміщенню главкома якраз і буде переважати тенденція кураторів у Мєрова. Ну а хто в нас куратор Умєрова? Ну, хто в нас за кадрову політику відповідає в державі Україна, тільки що Ігор Лапін казав. Правильно, знову ж таки, Єрмак. Давай подивимося інший момент. Єрмак, Сполучені Штати, той згадував цю історію, трампісти і так далі. Ну що, ми вже один раз на граблі, знаєш, наступили, так? Да? Коли скажімо так, на грані Фола відпітляли тільки того, що почалась війна, а позиція Америки допомагати Україні, ну не, не керівництво України, а саме Україні, тим не менше, на грані Фола вони порушили кримінальні справи проти Байдена, роблячи ставку на Трампа. І в результаті виграв Байден. А тепер я собі не уявляю: тобто, кримінальні справи проти Байдена в Україні ще не закриті. Вони їздять до Байдена за допомогою. І тут Єрмак такий, знаєш, такий на каналах республіканської партії, такий з фіговою англійською, як мені сказали. Ну я не знаю англійською взагалі толком, то я не можу тут судити. Можливо, я помиляюся. Але тим не менше, кажуть, ну я слухав трошки. Ну, ну у мене такий рівень літературний. я би, би теж прочитав би, можливо, навіть і не гірше. Ще й можливо, там якийсь би там оксфордський акцент видав би. Ну, тим не менше, ми зараз жартуємо, звичайно, але це серйозна тема. Залізти знову в скандал і щоб тебе завтра звинувачували в виборах в Сполучених Штатах. Я думаю, що цей адвокат Трампа Джуліані і деякі тут українські високопосадовці повинні були б напрягтися. Але я ж дивлюся, що вони упорото знову шукають ті граблі, щоб стати, щоб вже знаєш, щоб був не один синяк під оком, а щоб ще раз стати, щоб вже було два синяка під оком. Ну, і чесно кажучи, я дивлюся, як скрізь в нас представляють таку людину, яка взагалі не має повноважень. Так от я про Єрмака. Так от, як написали мені дописувачі, і, ну, і я мав розмову з людиною, яка проживає в США, мене питалися: ну, реально, хто що, що то за чувак? Хто то? Ну, якби, урядова делегація, на чолі з віцепрем'єркою. Ну тобто, ну тобто урядова делегація. А оцей от, Єрмак це він хто у вас? Ну і я почав об'ясняти, що він, в принципі, як ну не зовсім секретарка, але в принципі відповідає за кавоварку в офісі президента за те, щоб бумага була, щоб вода в кулері була. Ну тобто, це його прямі обов'язки організувати роботу президента. Щоб президент приходить, каже, кофе хочу. А його так оп-оп-оп, і принесли. От а якщо нема кофі, зразу Єрмак, ходи сюди. Ти чого каву не, не збігав, не купив, не організував. Тобто. Я коли почав поясняти, я пояснював, пояснював десь з пів години людині пояснював, хто такий Єрмак, а він потім в кінці каже: Так це ніхто? Розумієш? Ну, ну, то, то, ну в принципі, я міг нічого не казати, міг зразу сказати, що це ніхто. Ну але друге питання: а, а, а хто ж йому дав? Ну кажу, напевно, лобістам дійнях дали. Ну no. до речі, всі ті фотографії були пов'язані з лобістами. І мене цікавить за чий що. Ну і на останок, ти знаєш в цій темі. Я дуже добре пригадую, як один міністр транспорту полетів літаком і взяв з собою. Рудьковський. Ну, Взяв з собою якусь там жіночку чи дівчину, не знаю. І потім кримінальна справа. Мені інтересує, в урядовій делегації містер ніхто полетів за свій рахунок, він платив. Ну, Главне Просто, питання. тому що, ну як. Ну таке питання. Ну, це питання не до мене, то питання до Набуха й там перевірять, але мені просто цікаво. В урядовій ділігації, тобто, урядова ділегація. Ще раз наголошую е секретарка. Поїхала за свій рахунок. Ну, тоді все зрозуміло. А якщо не за свій, а якщо він не заплатив, ну треба було поцікавитися, ж оплачував переїзд. Тобто, ну це не то, що найголовніше в цій ситуації, але тим не менше, якщо ми говоримо про поїздку Єрмака, то мене всі ситуації цікавить. Так, а хто ж за рахунок якихось грошей оплачували послуги лобістів для того, щоб Єрмак минулого разу їздив з президентом і виступав. А також публікувався в тих чи інших медіаресурсах Сполучених Штатів, хто оплачував тих лобістів, бо лобісти, які безкоштовно допомагали президенту Президенту, це я пам'ятаю таку статтю, що вони казали, що нам ніхто не платив, ну, за президента, а за Єрмака хто платив. Мене це теж цікавить. Це, мало б цікавити, звичайно, не тільки мене, але й відповідні структури, але тим не менше, ми на це звернули увагу. Нехай історія це зафіксує в нашому етері. Ну а потім прийде час. Час прийде розплати, бо як казав, великий-великий-великий Каламойський, жисть, це супермаркет, а каса в кінці. До речі, він вже це дуже добре знає. Я думаю, для остальних це теж не буде новиною. За все прийдеться розплачуватись. Ну, ми побачимо, що чим закінчиться історія з Ігорем Валерійовичем, Насправді я не маю певності, хоча, судячи з усього, його за яйки міцно взяли, в тому сенсі, що як би вроді видавати американцям стикатна, але і випускати нірця. От як-то так. До речі, я думаю, думаю, що його вже розміняли, тому що першою ластівкою було те, що Коломойський, будучи під вартою, увага! Е мав би мати арешт, накладений на майно. Ну, тим не менше, він, будучи під вартою, якось передав журналістам свою даляху в плюсах. Та, в тих плюсах, де ще Медведчук з ним подільник. Мені цікаво, хто ж тою даляхою зараз управляє і оплачує? Ні, поки що, Ну, бюджету, але взагалі. Ну, прізвище відоме. Там та, менеджер відповідний. Ну тіто та, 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 формально та, та. Е, так. Так от, але справа в тому, що я казав, другим етапом е, очищення коломойського від СІЗО буде передав е, від, е, від... відзив його спорів. Проти України по укрнафті знову mm -hmm. ж таки в інтересах когось. Оце я думаю, після цього кримінальне провадження вже буде виходити на фінішну пряму. Е, я думаю, що імперію Коломойського вже розривають, так як і імперію Медведчука, В принципі, вже хто там будуть кінцевими бенефіціарами, це встановить слідство після цієї влади, бо сьогодні це встановити тільки поки що, ще Медведчуківське знайшли десь там, в дотичного до Татарова е, майно. Але тим не менше, я думаю, що це все має бути в духі держави під конфіскацією однозначно. Як Коломой. Близький з СІЗО підписав передачу активів. Просто з СІЗО СБУ. Як він це міг зробити? Фізично. Ну, адвокати справі, прийшли. Де... Пане Ігоре, ну ви ж Ні, адвокат, ви ж розумієте, прийшли адвокати. А по справі арешт на майно, арешт на а -а. майно по справі. В нього лондонським судом все заарештовано. Е, ну... ну, але тим не менше, живемо, побачимо. Я, я подивлюся на цей цирк далі з точки зору юриста. От, бо дивитися з точки зору політтехнологій, я це бачу, що Коломойського імперії розервуть в дохід вже кого. Ну зрозуміло, що не, не наш з тобою, це точно. От Мені От, воно, воно не треба. мені не треба, те лайно. Абсолютно сто 100%. наше нам те лайно. Ну воно може не лайно, але просто Ігор Валерійович. У нас людина дуже цікава, все до чого він торкається, а потім перетворюється на ніщо. От як футбольний клуб Дніпро. До речі, наприклад, це прям сакраментальний приклад його бізнес-схем, тому що я не знаю, як можна було взяти цей клуб і довести його до повної нігіляції. Ну от, власне, напевно, це фініш всіх бізнес проєктів І Приватбанк, оце ще один символ до речі, Ігоря Валерійовича Коломойського. Ладно, менше з тим, не про нього зараз мова. Е, повертаючись до скажімо так, загальних оцінок ситуації, у нас сьогодні Рамштайн відбувається е, е, Ну, і знову ж таки, вчора до нас приїжджали, повторюся, Лойдостін, пан Пісторіус. Мені, звісно, заявив, дійсно дуже дякую про передачу нам ще там непоганого пакету ППО. чотири пускові установки, я так розумію, не уточнила, але я так розумію, що саме пускові установки АРІСТЕ в будь-якому разі, величезна подяка. Нам це зараз так потрібно, як повітря. Е, правда, як жартують які мої німецькі друзі-журналісти так приїхав, щоб що Шо... не зробить, щоб не давати ракети Таурус? <с. <с.> Можна і до Києва приїхати, звичайно, але менше з тим. Як ви оцінюєте ситуацію з. Ну, при цьому ми знову ж таки ми розуміємо, що у нас величезна проблема з американського боку, тому що ми всі знаємо історію з американським бюджетом. Пу -пу -пу, дуже сподіваюся, що цей бюджет, який пише американська преса, нібито є вже консенсус, має бути прийняти між Днем Подяки і Різдвом, ну тобто, умовно, між там 3 листопада, тобто завтра і до е, 24 грудня, дай то Бог, дуже би це було потрібно. В цілому, е, що нам очікувати від Рамштайну? Чи є якісь проривні речі? Що нам будуть давати, що нам будуть не давати? Як ви взагалі ставитесь до все більш? Скажімо так, популярної версії, причому далеко не тільки в нас, а в першу чергу в західній пресі, про те, що нібито захід потихеньку буде, скажімо, заморожувати конфлікт, не в тому плані, що Україну слівають, ні, а в тому сенсі, що просто є смисл Росії зараз, скажімо так, подзаморозити, і потихеньку додушувають санкціями в Україні продовжують допомагати, але в спокійному режимі, без моменту, коли у тебе кожен день е, такого роду бойові дії, яких не було з часів Другої світової війни, які вимагають дуже великих проблем і так далі. От, от Тому дуже цікава загальна диспозиція по нашому так би мовити, міжнародному військовому співпраці з вашої точки зору. Перше. я би прочитав би Статтю е, німецьких експертів, які сказали, що Росія для того, щоб відновити і навіть збільшити свій військово промисловий потенціал е, до рівня, який був е, на початок їхнього вторгнення, і навіть перевищити його, росіянам потрібно десь приблизно 6-9 років. Е, фраза, скажи, будь ласка, чим відрізняється фраза заморозити конфлікт від того, що ти тільки що сказав? З'явилася нова фраза. Поясню. Так от іменно, що вона нічим не відрізняється. А хто в нас за заморозку конфлікту зараз топить? Кому треба 5-6 років, щоб відновити свій військово-промисловий, в тому числі потенціал, звичайно, Росія. Нашої зацікавленості тут нема. Але тим не менше я на що ще звернув увагу? Зараз придумали нову фразу для слова заморозка конфлікту, називається локалізувати конфлікт. Ну, щоб ми тут не сильно возмущалися, буде називатися це словом локалізувати. Бо. Мені зрозуміли тепер тези Кулеба, який казав, та, ну на що нам ті Тауруси, Ну, не можете ви дати Тауруси, давайте нам ППО. Дивишся, хлоп, привезли ППО і не дали Тауруси. Та? Так, потім же ж західні партнери скажуть, так ви ж дібіли самі від Таурусів відказалися. Вон ваш Кулеба виходив. Ну розумієш, то тобто, так це буде виглядати, якщо буде стояти жорстко питання. А тепер давай серйозно. Це я зараз сказав не зовсім серйозно, а більш емоційно. Те СБУ буде серйозно. перевіряти, пане ігре. Хай все хай компетентні органи так, розберуться. Крикляти в ефірі. та, та, та <ріг> оці <ріг> от нехороші люди критикують, величайшу бо невтікість і так далі. Ну але тим не менше, поїхали до міжнародки. Які ризики я бачу? Я бачу ризики такі, що десь на весну дасть Бог здоров'я дадуть нам f 16 Потім, враховуючи те, що Росія це розуміє і нам їх довго дають, а Росія весь цей час укріплює своє ППО, а f 16 вибачте, це f 16 ну, дадуть їх нам умовно там 40-50. В росіян 400 літаків, там скільки там гелікоптерів, плюс система ППО. Скажи, будь ласка, 50 крутих можуть дати люлей там 400 крутим. Ні. Ну, фіг його знає. Ну, я думаю, так, який би ти козак характерник не був, але якщо на тебе виходять один до десяти, теж не зовсім лохи, то в принципі шанси в тебе дуже примарні. Ну, десь так приблизно буде виглядати історія з літаками, особливо коли пару штук підіб'ють. Так, підіб'ють росіянам. Це буде ну так само кліопарди, Ну то це ж, все ж не вічно, Ми розуміємо, бо росіяни будуть прикладати до цього дуже багато зусиль, щоб підбити. Або і що далі? Рембази в нас нема, Ну в нас ж нема рембази на F 16. Нема далі. Що А далі ці літаки будуть використовуватися для погоні за ракетами і за шахедами? Ну це ж фігня повна. Так, можливо, вони відіграють свою роль і ті каби, які росіяни скидають за 40 кілометрів від передової, да тобто ми їхні літаки, можливо, відгонимо трохи далі. Ну ми їх можемо відігнати чим? Такими самими f 16 які теж бояться систем ППО, або своїми удосконаленими системами ППО, якими ми зможемо наситити передову, але ми ж її не наситимо настільки сильно, щоб закрити 2000 тисячі кілометрів кордону. Ну, все, значить, тоді, що далі буде? А далі пройде декілька місяців, і ну, ще наші аля воєваки трошки попижаться, скажуть, що ми зараз всіх порвем, всіх порвемо. Потім подивляться, що парочку F-16, не дай Боже, підіб'ють. І потім будуть нам розповідати: ну, дивіться, от помните статтю залужну, яку він написав півроку назад. От в тій статті якраз і говорилося, що фронт став статичний, що в росіян нема сили нас перемогти, а в нас немає ніякого плану перемоги, бо всі носяться як дурень з писаною торбою з планом миру від Зеленського. Я не бачив плану перемоги. Ну, друже, ну ми з тобою вже свідомі того, що вихід на кордон 91-го року не зупиняє війну. Бо тут для цього танцю треба двоє. Щоб зупинилась війна, треба мирна угода підписана Росією, яка не буде нас бомбити. А якщо ми дійдемо до кордону 91-го року, то що вони перестануть нас обстрілювати ракетами? Тому така історія, і я думаю, що нам будуть розповідати про локалізацію конфлікту, що нібито хтось з кимось щось домовився, і тут відбудеться: ну вибачте, ну, це, це цинічна така заява. Можливо, це не заява, але ну, це роздуми Ігоря Лапіна, А за роздуми в нас не саджають. СБУ передаю вам. Так, і тут може відбутися історія, коли нам будуть розповідати вже частіше про усталася війни, Причому нам будуть розповідати про усталась от війни українців, а українці ж ти знаєш в жирному тилу настільки устали від от війни. Але тим не менше, і тоді, можливо, буде оця от фразочка вкинута в суспільний дискус, яка називається локалізація конфлікту. Щось підпишуть, не знаю що. Може і не підпишуть, ну щось підпишуть. І всі зроблять так: фух, видихнуть. А потім підуть на вибори і саме за цю зраду трахнуть того, хто підписав. Ну десь так я на це дивлюся. Це цинічно звучить. Мені це дуже прикро, тому що західні партнери вони недооцінюють Росію. А я хочу сказати, жоден конфлікт, який був заморожений, приморожений, притрушений, а особливо там, де своє рило всунула Росія, ще не вирішив політико-дипломатично. Ну і на завершення: а Росія буде розвалюватися як? В зв'язку з чим з економічним. Слухай, друже, вони спочатку повномасштабного вторгнення відкусили від європейського пирога 550 мільярдів євро. Вдумайся в цифру нашої допомоги. І ще раз кажу: Росія заробила 550 мільярдів євро за торгівлю вуглеводнями. Ну, нафта газ і поїхали далі по тексту. Нещодавно грецький танкер виїхав загружений нафтою з новоросійська і доїхав до Іспанії на розгрузку. То вони Росію збираються розвалювати чим? Тим, чим Зеленський на роялі грав, тим не розвалиться. Поки ми не потопимо пару грецьких тих тан танкерів в Чорному морі, діла не буде. Бо половина всього російського експорту нафти гуляє через Новоросійськ. І в мене запитання: а де наші дрони? Марічка подводні? Чи малюк надводний а пане чому танки расійським стратегічним я, мене є ще гуляють? У Мене є версія, пане Ігоре. Да. Я тут є да. при всій моїй. Ви знаєте моє ставлення до нинішньої влади і їх стратегії. Але я цілком допускаю, що це може бути. Я не знаю, чи вона проговорена, чи не проговорена домовленість, що ну ми не сильно чіпаємо їх танкери. Ну, вони і так постійно намагаються атакувати наш зерновий цей. Ну, це не те, що коридор, просто наші е територіальні води вони постійно туди якусь дрянь скидають, намагаються навіть уже обстрілювали судна і так далі. Ну, не знаю, може, це типу ми намагаємося їх не провокувати, щоб вони ще сильніше не обстрілювали, типу, тому що формально, типу що, як би сказати. Хоча знову ж таки, вони нещодавно пустили ракету по абсолютно цивільному танкеру, який взагалі віз там, груз в Груз Китай. Ну, дивіться, може в цьому причина? Я не знаю, от в мене є така версія. Друже, тобто, розумієш, давай з тобою просто зробимо ну, просту дешеву математику. Ти бізнесмен, ти займаєшся там, купі, продай, вкладуєш гроші і так далі. Ти яку маржу закладаєш для прибутку? Ну, це зараз відсотків. Ну, який би не був, мінімальна маржа яка? Ну, якщо в нас податок 5%, значить маржа ну, 10, вже має бути... Ну, 10, ну, 10 хоча б там. 10, yeah. від... ну, давай так, ну, от, давай я тобі 10. Так от, на торговлі водними Росія е, заробила 550 мільярдів, е, значить, які в них купили західні партнери. Да? Дали, західні партнери дали росіянам 50, 550 ну, в мільярдів. Ну, першу чергу Китаю щоб... та Індія, пане Ігоре, все-таки, давайте для чесності е, Поч... Почекай, ще раз тобі кажу. Я тобі говорю, за... так, звичайно, там і Китай, і Індія, ну, звичайно, я ж зараз кажу не тільки про європейську але європа союз, теж але, да згодом але з 550 мільярдів. Якщо вони заложили собі 10% е, рентабельності, значить вони заробили 55 мільярдів. Ну давай подивимося скільки нам дали допомогу. Получається, то це тільки про нафту ми сказали. А я ж не тільки про нафту. Ми ж можемо багато про що поговорити. Ще раз наголошую. Тобто, получається, заробили 550 і і глянь, будь ласка, скільки там е нам було допомоги від наших західних партнерів? Ну, у нас в там душах. майже Ні, п -п пане Ігоре, от вибачте, я зараз прям буду захищати в цьому сенсі, що наскільки я пам'ятаю, загальна так. сума допомоги з усіх варіантів там по-моєму вже під 150 мільярдів доларів загальна. Це ти зараз про Америку сказав? Ні, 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 про всіх разом. Всі разом, не тільки Америку, американці, європейці тобі... там всі. А, а я тобі кажу за європейських а, партнерів. Я ж О, тобі я не кажу скажу. за Америку. Америка зрозуміло там багато дає. Європейці речі більше до нам дають, пане Ігоре. Вибачте, що, що при... я вибачте, що приб'ю найбільш може парадоксально всі ці історії, що з точки зору фінансової допомоги європейці нам уже більше дають, ніж Американці. А зараз, коли Американці так, нам не дають зараз. Проти зараз не дійсно в них зараз серйозна історія з їхнім бюджетом. Ми це розуміємо на початок війни. Американська допомога була 90%, Європейська була так. 10%, Ну я так. так зараз приблизно. А зараз фактично вирівнілося да. може даже по деяким позиціям і вже на користь Європи. Бо американці кажуть, народ так включайтеся. Війна ж не в Америці, війна в вас, в Європі, отам От біля Польщі, біля Литви, біля Латвії. Ну але тим не менше, я зараз до чого веду? Світ часто густо замінює слово демократичні цінності, європейські цінності на слово ціна в євро. На слово ціна. І це теж є. Це я зараз тільки за вуглеводня сказав, але ж не одними ж вуглеводнями ситий захід живе. Ну давай говорити відверто. Ну, компанія Аша, вона що, в Росії що, за просто так працює, чи ще якісь інші? Я просто згадую їх таких, що ну тих, що на слуху та тому таких історій ми зараз можемо наговорити вже буде не 550 мільярдів, а вже буде ще на порядки більше. Якщо ти однією рукою заробляєш 100 доларів, а другою рукою даєш на допомогу нам вижити 10 доларів. То яким чином ти плануєш розвалити імперію? Я ж це все веду не до того, наскільки нам погано допомагають, а, на а наскільки це прискорить розвал імперії. Чи як наші, наприклад, ОТП да, банк. Внесли в санкції угорський банк, ОТП, а потім Зеленський виніс їх санкцій. І що, угорці нас стали більше любити? <свят> ну блін, ну не можна на півмірами щось досягнути. Ну знаєш, ну не буває жінка на українських. Міг... А я з вами зараз навіть трошечки не погоджуся. От в приводу ТІПІБ. Ні, я щоб без жартів, то дивіться, і Пібанк половили рахунку, ми розміняли винесення санкцій за те, щоб нам розблокували величезний пакет європейської допомоги, який ублюдечні угорці, точніше, не ублюдечні угорці, а угорський уряд. Давайте так казати. Тому що не всі угорці, вибачте, підтримують орбану політику, але ну угорський уряд ублюдочний. Тут я від своїх слів не. Відмовляюсь так, от для того, щоб нам розблокували цей пакет. Але от дивіться, з приводу малих кроків, От тут я хочу сказати, що мені здається, є один такий момент, що цілком можливо, що європейці американці порахували для себе, що є така історія, що ніхто більш ефективно не розвалить саму Росію, ніж сама Росія. І вони розраховують так, що дійсно, ну зараз, от у них по суті, ну от виправте мене, якщо я не правий. От Я логіку бачу їх приблизно так. Тобто, з одного боку, вони розуміють, що зараз завдяки допомоги Китаю, в першу чергу, Росія, скажімо так, не програла вже не розвалилася і уникла всіх тих катастрофічних сценаріїв, які могли б бути, якщо б вона залишилася сама на сам з всієї цієї історії. Це очевидно. Тобто далі для того, щоб рішуче Україна могла перемогти, треба зробити дуже великі вливання, серйозні вливання. А тут фактор виходить не те, що американці думають про війну з Китаєм, давайте відверто скажемо. А європейці думають про те, що, блін, камон, нам треба зараз тоді все переводити на військовий рейки це взагалі повна жопа в плані грошей. А третій фактор він звучить дуже просто Володимир Зеленський. Тому що, вибачте, це вже моя особиста точка зору: ніхто, особливо американці, цій людині не довіряє, бо ця людина довела своєю діяльністю, що він непрогнозований, він не тримає своє слово. Це людина, яка має виразно авторитарні устремління подарувати цій людині, грубо кажучи, максимальну перемогу і віддати їй гігантський ресурс, щоб вона потім сказала сьом, спасіба, а долгія дають трусика. говорили Гервеліч Коломойський, його ідійний батько. Ну я цілком мало того, коли це закінчиться. Байдену треба теж якісь результати. І вони вирішують, окей, давайте ми з Росії санкції ніхто знімати не буде, а вона ж не піде ні на які поступки, це очевидно. І коли немає бойових дій. Санкції цілком, можливо, може буде набагато якісніше контролювати. Так само можна продовжувати допомагати Україні, але, вибачте, мільярд доларів в умовах, коли йдуть бойові дії, і мільярд доларів, коли бойові дії не йдуть, це зовсім інший мільярд доларів, ви розумієте. Ну і так далі, тому подібне. І всі думають, окей, давайте ми 5-7 років почекаємо. А далі буде історична епоха зовсім інша, і ми побачимо, що далі буде буватися. Ну от я десь приблизно так цю логіку розумію. Чи ви з нею не погоджуєтеся? Друже, я не погоджуюся, я поясню, чого не можу погодитися. Бо я не чув такого варіанту, щоб імперія розвалилася напівмірами, напівкроками за 5-7 років. Я не чув такого варіанту. І другий момент. А я перепрошую: а скільки нас доживе в цій війні, якщо ще такими 5-7 років ми будемо потрошки капати? Локалізація конфлікту не відбудеться без з погодження двох сторін: Україна і Росія. Ну, окей, допустимо, Україна погодилася, всі видихнули. Я вже казав. Пішли на вибори, жахнули за зміну Тих, хто погодився. Ну, це вже питання вже цинічної політики. Але тим не менше, а Росія. Вони вже з росіянами про це добазарилися? Росія вже погодиться при локалізації конфлікту перестати обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. Так? Вони вже це добазарилися? Так ні, вони всі говорять про якісь нормалізації, там заморожування, перемовини. Вони всі говорять в контексті України. Я жодного разу не чув, окрім денацифікація. Демілітаризація е, України, від от, е, НАТО статусу в НАТО? Я інших заяв від Росії взагалі не чув від слова совсем. То як можна зараз розмовляти про те, що давай ну ми тут зараз трошки зменшимо, бо то ж типу, воно ж не зовсім літає? А не будемо наращувати, бо в нас же свої проблеми в той же час. Дослідження німецьких спеціалістів, які сказали, що за 5-6 років Росія зможе вторгнутися навіть на одну із країн НАТО, тому що вона відновить свій великий потенціал. А якщо ти ж ну ти ж їздив за кордон, я розкажу маленьку історію для наших слухачів і глядачів. Ця історія полягає в тому, що я маючи можливість свій час бути в Іспанії, коли мені як волонтери порішали лікування після поранення. От. Так от я мав можливість спілкуватися з іспанцями. Вони мене питають, за що ви воюєте? Я їм кажу: ну як, ну Росія агресор, вони на нас напали, хочуть там русський язик, хочуть русський прапор, русське правительство, хочуть нас поработити. вони кажуть: почекай, почекай, не понимаю. ну... От я кажу: ну дивіться, от у вас стоїть прапор Іспанії, а буде стояти прапор Росії, і будуть вас заставлять вчити російську мову і будуть розказувати, що іспанська мова вона взагалі некоректна і так далі. Вони кажуть, почекай, почекай. Але ж приміщення то буде ціле. Хата ж то буде ціла. Яка разниця, який прапор? Хата ж буде ціла. А далі кажу, а далі кажуть, ну що, далі? А далі будемо з ними договарюватись на нових умовах. Але ж хата моя каже, буде ціла. Отак розмірковує общество потребітелів, суспільство споживачів ситої Європи. Поїдь в будь-яку країну Європи, спитайся в наших е біженців і так далі. Хай пройдуться по центру Відня. Чи хто небудь в відні думає про війну в Україні О, там в центрі, коли п'є каву, слухає музикантів там зі скрипочкою, гуляє біля віденської опери, там і так далі? Вони, хоч що-небудь про війну в Україні, знають? Ні, ну окрім тих, в кого стрічки українські, бо ті, то знають, бо це наші біженці. А я говорю за іншу ситу Європу. тому я не вірю, що політико-дипломатичним шляхом якийсь процес вирішиться. Зараз саме слушний момент добивати розвал Росії, саме слушний момент, тому що ми за ми вже пішли в бій. Ми вже воюємо. Ти розумієш, це наз... я. Скажу тобі так: от ти е, рекомендував, да, казав, коли що от Лапін колись командував штурмовою штурмовою ротою, батальйону Айдар і так далі. Так, так, от, я коли йшов на штурм, повір мені, я ніколи не думав, як я буду штурмувати. Про те, як штурмувати, треба думати до того. Коли я вже виходив на штурм, я думав, як чим прикріпити той український прапор на тій будівлі. Бо всі мої плани і підготовки, все робиться до того. А коли я вже вв'язався в бій, тут же треба не думати. Треба працювати по зарані наміченому плану. Але плану, пов'язаного з боєм, а не пов'язано, що я зараз пройду дві вулиці построю тут барикаду, а потім пройду ще дві вулиці а аплі построю барикаду. Поки я буду строїти барикаду, росіяни построять дві. А може й три, бо в них ресурс на це є. Розумієш? Тому я вважаю, що це неправильний підход. Не можна пересидіти Росію. Вони будуть лайно під себе жрати, будуть терпіти, тому що вони терпіли, але вони великі. От для них оце от вілічує, для них це головне. Вони не доїдатимуть, ліж би бути великими. Дітей своїх хоронитимуть, ліж би бути великими. Понимаєш, ціна людського життя у Франції набагато вища. Скільки Франція супротивилась німецькій окупації? Ну в активних бойових діях декілька тижнів, а потім капітулювала. Бо в них життя, людська цінність – це висока ціна. І вони сказали, та ну його нафіг. Ну вот капітулювали зато люди цілі. Да, хтось сидів, хтось боровся. Там партизанські рухи якісь були. Але основна частина Франції була не розрушена, збережена. Ну я вже так зараз кажу на момент, коли її окупували. І вони цінують життя. А Сталін положив десятки мільйонів совєтських жизнів. Йому було пофігу, скільки їх покласти. Главна амбіція догнати і перегнати. Аналогічна історія з Путіним. Він же ж не кладе. Е... Ну давай говорити відверто: хто в Росії йде добровольцями? Ну окрім зеків, ми вже знаємо. Ну вже ті, хто мали йти добровольцями, ми вже їх давно два рази утилізували. разом з їхніми першими штурмовими підрозділами. Але на сьогоднішній день... Мені все рівно хто гине з російської сторони, бо вони атреб'я, вони окупанти. А тепер подивися, а хто згине з української сторони? Згадай черги біля військомату в лютому 22-го року. І поїдь сьогодні в любе село, найди хоч одного мужика. Ні, ну я зараз не кажу, що вони всі вмерли. Дехто на цвинтарі, звичайно, а дехто з хати не виходить. А ти бачив хоч одного представника СТЦК, Ну, умовно кажучи, в Києві на, на Хрещатіку, в час пік. Бачив? Ні. І я не бачив. А знаєш чого? Тримають бубочку в хорошій теплій ванні. В Києві все спокійно, ніхто не мітінгує, діла, контракти, мільйони, майбахи і мерседеси. Але я пам'ятаю, як перед війною, повномасштабним, мається на увазі вторгненням, я виходив в ефір і казав: народ, готуйтесь до війни. Оці всі майбахи і мерседеси, ви офігієте від того, яка буде корка, кажу, звідси, аж до, до Львова будуть корки. Бо вони всі будуть драпати. Тому треба готуватися. Ми, ми всі на Майбахах не уїдемо. У нас немає тих Майбахів. У мене немає землі за е, річкою Бух. Ну, все. Але люди вірили в Майбахів Мерседеси. І сьогодні Київ розслаблений. А ти подивися на номера, які в Києві є. є, Шо, таке, думаш, Київ? є таке. Київських номерів в Києві мало. Я тобі ага. скажу дуже мало. В порівнянні з іншими номерами. А вони в яких воєнкоматах на учоті стоять? Я тобі приведу маленький приклад на початку повномасштабного терміня, коли мій батальйон спецпризначення отримав наказ обороняти певну лінію, там Попасне, Троїцьке. Ну, я вже казав, Бахмут це в мене був такий, знаєш, глибокий тил. Там камбриги жили, а камбати в землі. Ну, але суть не в тому. Зараз я не про те. Я просто хочу сказати, що, окрім своїх головних завдань, по. Лінії оборони по тому, що ми виконували ті і всі інші завдання. У Мене ще було одне паралельне завдання: організувати оборону виконувати функції паралельно. Функції коменданта оборони одного з містечок. І? — Ну от просто от, от воюєш, ви школи пане Ігоре, бо за зовсім мало чого злучалося. Це ми встигли. Окей, Я зустрівся там з воєнкомом і кажу: скільки ви свого міста мобілізували людей угу. на момент, коли ми з ним говорили, з містечка Ковель на Волині було мобілізовано більше 7 тисяч при населенні 70 тисяч. Угу. Розумієш, да? так. А з того містечка, де я був, при такому самому населенні менше 500. десь ой, менше 700 чоловік. Перепрошую, менше 700. Розумієш, от тобі вся різниця. І що вони де вони сьогодні таксістами в Києві розказують, а що какая різниця, на якому язикі розговаряють? Десь приблизно так. Не всі, не всі, бо є тих 700, які фігачаться. Але є і дуже багато на Дякую дуже пане Ігоре. Вибачте, що на півслові це приходиться перебувати, але у нас час закінчився. Дуже дякую вам за дуже цікаву розмову. Пане Ігор Лапін, народний депутат, політик, громадський активіст, громадський діяч, ну і звичайно, військовослужбовець збройних сил України і доброволець ще з 2014 року. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось. Почуємось.